Всім привіт! Сьогодні буде у нас обзор, але незвичайний. Будемо міряти температуру світлодіодів на от світлодіодних лампах. Я придбав для цього ось такий мобільний тепловізор Unity, модель UTI 120 Mobile. 120 точок на 90, міряє від мінус 20 до 400 градусів. Зараз я його вставлю в свій смартфон, яким зараз знімаю, і будемо експериментувати. Так, перша лампа, яку буду тестувати, це у нас ось така простенька лампа Xiaomi F3, як заявлено, потужністю 20 Вт, цоколь H8, H11. Друга лампа буде в HB3 цоколі, це Xiaomi F1. Ось такими от хвостами. Подивимось, на що вона здатна. Її потужність 30 Вт написано ось. Значить, дивіться, у нас тут показує 12,6 Вт при 14 вольтах. Тобто 20 Вт тут і близько немає. Що по інтерфейсу даного програмки? Програмку можна скачати, там десь ссилочки є у продавців на AliExpress, мені здається, чи в Play Market. Я вже не пам'ятаю, я її ще місяця три назад скачав, коли замовляв його з AliExpress цей тепловізор. Але мені повернули гроші, програму я залишив. А це я вже купив у себе в місті цю штуку. Відео, кстати, першого включення можете подивитись на моєму другому каналі. Другий канал буде ось десь тут. От ссылка. Так, і ось основне. Це у нас от колір можна вибирати. Це таке, що кому там як подобається. Мені ось такий колір подобається. Тут різні є там точки міряти там, ну це все, якщо кому цікаво, там є в Ютубі дуже багато, достатньо обзорів по інтерфейсу. Сьогодні у нас друга задача, це поміряти температуру цієї лампи. Як це зробити правильно? Ось настройки є у нас тут, і є ось такий параметр distance. Я виставив приблизно ось 20 сантиметрів. Можна там пів метра виставити. Я так розумію, це буде для більшої точності. Все інше я не трогаю, мене все влаштовує тут. Вийшли з настроєк, зараз трохи відкалібрується. Так, і будемо пробувати дивитись. У мене ось приблизно тут 20 сантиметрів. Приблизно 20 сантиметрів. От лампа у нас нагрілась в пік. Там де чіп, 67 градусів. Тобто, чому нам потрібно відстань правильно виміряти? Тому що тепловізор при зближенні до об'єкта, ось бачите, я приближаю, у нас температура росте. Температура росте. Я, пожалуй, виключу цю картинку, тому що коли дуже близькі об'єкти, то воно нічого не співпадає. Я думаю, і так все буде зрозуміло. От дивіться, це я зараз підніс приблизно на 10 сантиметрів. У нас показує 82 градуси. Зараз приблизно 20 сантиметрів. От 68-69. Тобто, якщо я ще далі, от там пів метра, воно взагалі показує 50 градусів. Тому потрібно зберігати відстань. Ту, яку в опціях я настроїв. От приблизно на 72 градуси. До 80 градусів це абсолютно нормальна робоча температура світлодіода. Якщо вже буде більше, там 85, 90, 100 градусів, то така лампа довго працювати точно не буде. Пройшло 6 хвилин. Ось дивіться, лампа почала нагріватися. І провод почав гнутися, я приспособив таку пачку припоя. І дивіться, ось край стола,
І от від краю стола до діодів, от приблизно тут 22 сантиметри. Ну, я тримаю телефон ось так. І тобто 20 сантиметрів у нас від датчика до самої лампи. Фіксуємось на точці. І дивимось, що у нас на діодах. От я на край стола виставив. Ну, чіп 90 градусів точно там є. Тому що ось 22 сантиметра, ось там 88. І це у нас температура не в фарі. В фарі в закритій буде ще більше. Тому ці лампи я використовую в основному в туманки. В дальньому вони слабенько світять, тому що навіть 20 Вт заявлених немає, там 12,5. От. Тому в дальні вони слабенькі, в туманки там чисто підсвічувати, я їх ставив, вони ходять. Тому що радіатор, коли машина їде, обдувається, вона не перегрівається миттєво. Ну, тобто, дивіться, ось 90 градусів, це її робоча температура. Це якщо ми беремо температуру самого чіпа. Я навів на радіатор, щоб не попадало на сенсор чіп. От максимум у нас знайшло 70 градусів. Це радіатор біля роз'єма. Але це можливо неправильно, тому що відстань неправильна. Ну, тобто ось 20 см, 90 градусів. Так. Тепер спробуємо включити лампу з синіми цими хвостами Xiaomi F1. Ось так розмістив лампу, щоб було нам видно і температуру драйвера, і температуру чіпа. Відстань також буде. Зараз я виставлю. От навіть бачите, тут 22 см. Ну, тобто я тримаю телефон ось приблизно на цій лінії, тобто 20 сантиметрів. Так, включаємо і заміряємо. 75 градусів. Так, що у нас по потужності? По потужності у нас картиночка. Ось 20 Вт споживає лампа, хоча заявка 30. Так у нас виглядає лампа, радіатор, драйвер. Це, можна сказати, ідеальні умови, тому що в фарі рідко, коли лампа от, стане з таким радіатором. Можна дивитися, як він прогрівається. Ну, ось, дивіться, приблизно то теж ті ж самі будуть у нас параметри. От 83 градуси вже тут у нас. Так, картинку виключу. І наведемо прямо по центру. Приціл наш. Чому воно червоне, я не можу зрозуміти. А, ну, видно, щось йому не подобається. А, може це не можна так робити, тому що я сьогодні на сонце навів цей тепловізор там буквально декілька секунд, і потім у мене на екрані чорні плями з'явилися. І я його і перезавантажував, і деякий час ці плями були. Можливо, я там чуть не вивів з ладу цей свій тепловізор. Так, ну, дивіться, вже у нас драйвер там прогрівся градусів, мабуть. Отак, от наведу, щоб градусів 43-45. Так, лампа у нас вже 92. Ну, все-таки потужність більша. Пасивний радіатор. Тобто, по суті, потужність та була 12,5 реально, а ця 20. Тобто майже в два рази більше потужності.
та пасивний радіатор у нас. Але чіп сам гріється вже набагато сильніше. Там було 90, а тут ось 94-95. Давайте подивимось через 5 хвилин, що буде з температурою. Так, пройшло буквально декілька хвилин. Доволі небагато часу пройшло. І я дивлюсь, щось почала потужність падати. 17,6 уже ватт, 17,8. 17,5. Що ж у нас тут з температурою? Температура у нас, в принципі, тримається. Тут 93, 94, якщо трошки ближче, там 90, ну, тобто на тій же відстані, що і перед цим. Ну, 95 градусів температура, це дуже погано. Оптимальна температура для чіпа градусів 80. Тоді він буде служити дуже довго і щасливо. Так, драйвер у нас нагрівся 60 градусів. Мені цікаво порівняти зі звичайним лазерним пірометром оці параметри, які я зараз тепловізором знімаю. 94 градуси у нас тут, да? Так, що у нас тут по радіатору? Радіатор 60 біля основи. Тут у нас 46-45. На краях 40. 60. Так, зараз візьму лазерний пірометр і перевіримо це все ще ним. 60 градусів, це у нас драйвер. Тепер наводжу на саму лампу. Так, от треба піймати трохи тут, щоб ми ще й лазерний пірометр мені не іспортили. Ну ось тут проскакують значення 90 градусів. Тобто, бачите, це не так зручно робити, тому що дуже чіп маленький. Ну, в принципі, ось показує ту температуру. Ось я отак от стану перпендикулярно до лампи. Ой, сліпе. Я включу підсвітку, то що вона, у нас приціл тут є навіть отак от. Зараз ми прицілимось і будемо міряти. Ближче. Ну, тобто десь так воно і є тут. 85. Я думаю, що зі мною погодиться народ, що оця штука зручніше набагато дивитися температуру, чим міряти ось таким пірометром. Просто-напросто від 20 Вт тут залишилося вже 13,5. Тобто було 20. А заявка 30. От ви тільки вдумайтесь, ось на коробці написано 30 Вт. Я думаю, що отакі от лампи з таким охолодженням, не обов'язково там Xiaomi, а будь-які, їх можна використовувати тільки зовні фари, там противотумання або дальність світла на японцях. Але в закриту фару з закритою кришкою такі лампи використовувати не можна, тому що буде перегріватися 100%. 13,4 Вт. Це після 20. То можете самі там порахувати, скільки це температура від реальної потужності упала. Будемо тестувати інші лампи обов'язково. Я думаю, це цікаво багатьом. Тому що, в принципі, вже все зрозуміло там. Чим потужніша лампа, тим вона
яскравіше світе. Якщо хочеться в лінзу лампу, то це 45 Вт і вище, там 50 Вт, 60 Вт, там, що китайці можуть ще написати, там 100 Вт на лампу. Тобто це одне, те, що, а скільки вона буде служити, оце вже інше питання. І от для цього я і купив оцей от мобільний тепловізор, щоб я міг якось трохи спрогнозувати роботу, скільки прослужить даний там світодіод, або лампа, або лінза. Тому якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні, всім пока! Blood beat, suddenly I've got the moment, blood beat.